Нарешті ми готові перейти до криптосистеми. Підпишемо тепер нашу криптосистему. Пам'ятаєте, нам потрібно сформулювати, як працюють три алгоритми. Centrum.gem, Centrum.crypt і Centrum.bcrypt. Саме перший Centrum.gem. Ну, чесно кажучи, тут якраз буде найбільше роботи, тобто тут етап генерації публічних параметрів і ключів доволі трудолюбивий. Ну, цей алгоритм на хід приймає параметр безпеки лямбда. І що він повинен видати? Він повинен видати наступні дані. Перше. Він повинен видати натуральне число N0. Натуральне число N0. Далі, він повинен видати натуральне число P і Q. Натуральне число. Такі, що повинні виконатися наступні умови. Ну, я їх розбив на дві частини, тому що вони відповідають трошки за різні речі. Отже, умови наступні. Перше. N просте має бути. Друге. Т також має бути просте. Третє. N і Q мають бути взаємно простими. І четверте. P і Q мають бути взаємно простими. І нарешті має бути видано натуральне число D. Натуральне число таке, що Q має бути більше за 6D плюс 1 помножений на T. Звідки такі вимоги, я зараз пояснювати не буду. Єдине пояснення, що остання вимога потрібна для коректності роботи алгоритму дешифрування. Тобто ми вже показували, що дешифрування коректно відтворює відкритий текст, і для доведення потрібно це не є. Так, оце все публічні параметри. Так? Множина публічних параметрів – це якраз N, P, Q і D. Це публічні параметри. Тепер ключі. Значить, секретний ключ складається з двох многочленів. Так. Секретний ключ – два многочлени. І що f від x належить множині t d плюс 1 d. І додатково цей многочлен f від x має повернений як в rp, так і в rq.
секретний ключ, ми повинні згенерувати якийсь новочлен, якого рівно d плюс 1 коефіцієнт одиничка, d коефіцієнт мінус одиничка, і перевірити, що він має обернення в обох квадрокільцях RP і RQ. Якщо порушується одна з двох умов про основання обернення, треба генерувати заново. Да, ну і вже X. Це новочлен з КДД. Тобто в нього рівно коефіцієнтів плюс чи мінус одинчик. Секретний ключ — це два многочлени. Да, так як я описую, то ніде не вказано, яку роль відіграє n велике. Ну, n велике відіграє рівно ту саму роль, яку воно відігравало при означенні ось тих кілець r велике і rp r куб. Тобто n велике — це степінь кругового многочлена, по якому ми фактуємо. Тобто цей параметр ну, скрізь далі використовується всіх обчислених. Ну а p і q — це, власне, модулі, по яким ми факторизуємо коефіцієнт. Так, отже, секретний ключ, припустимо, у нас є. Тепер треба побудувати публічний ключ. Так. Отже, для того, щоб його побудувати, ми обчислюємо. Обчислюємо член нашого F велике з індексом P від X. Це буде обернений до F від X до RP. Також обчислюємо F велике з індексом Q від X. Це обернений до f від x в r. Це ще не. Тобто це ніяк не чище. Зараз не ключ. Це буде добуток члена F від X на G від X в F. Так, ну і тоді публічний ключ — це якраз ось цей член H. Тобто це добуток зірочка, які ми позначили, тобто ми їх перемножаємо по кільці арку. Це вся робота алгоритму генерації. Значить, ще раз, що складається з того, що генеруються публічні параметри, тобто степінь кругового члена, модулі P і Q, виконуються всі ці умови, ну і генерується число D, яке використовується як параметр для кількості плюс-мінус одиничок ключів. Новочлени приходять в ключ. Власне, серйозніша частина — це генерація секретного ключа. Тут треба підібрати G від X, в принципі, не складно. Це будь-який тернарний новочлен, для якого T плюс-мінус одиничок. А от F має бути тернарним новочленом, з D плюс однією одиничкою, де мінус одиничкою, який має бути оборотним в RP і RQ. І для побудови публічного ключа нам треба обернути
Насправді верху досить обернути. І помножити верху на наш. Шифрування. Шифрування буде відбуватись за допомогою публічного ключа, і шифрувати ми будемо відкритий текст M, де в якості M буде розглядатися можна казати, що вектор, можна казати, що многочлен, так, можна казати, що многочлен із тобто для того, щоб якесь повідомлення зашифрувати, ви його повинні перетворити на вектор з РП. Ну, чи множинник з РП. Нагадую, що РП знаходиться в рівнозначній відповідності з РП. Як відбувається шифрування? Шифрування буде у нас сімвірносним, тобто на етапі шифрування у нас буде використовуватися певний генератор псевдовипадкових даних. Цей генератор повинен обрати випадковий многочлен R від X із R. Це буде вектор шуму, так званий. Многочлен шуму. Просто шум. Це те, що відбувається в шифрованні. Це ще не шифротекст. Це поки що тільки... Ми на увазі декрипт? А, енкрипт. Слово енкрипт. А це шифровання. Ну і як будується криптотекст? Будується дуже просто. Це від X, тоді це наш вектор шуму, який помножений на публічний ключ H від X. Для того, де коли придумання будуть. Чисно, що треба зробити? Ну, треба, звичайно, мати закодоване повідомлення в правильному вигляді. Треба мати генератор, який генерує вектор шуму. От. Ну і далі залишається просто перемножити два многочлени в RQ. І додати RQ. Отримати відкритий текст, використовуючи наш секретний ключ. Так, використовуючи наш секретний ключ. Значить, оскільки ми знаємо секретний ключ, так, то ми можемо побудувати обернений момент. Ну, зразу побудувати цей обернений і зберігати, так, це вже як зручно, чим зручніше, ну, залежно від того, наскільки, як буде працювати система, можна цей обернений момент або зберігати завжди, або щоразу обчислювати, коли треба зайнятися дешифруванням. В будь-якому випадку ми
повинні застосувати процес обертання, і нам потрібен член, FQ і FP. Так. Потрібен член FQ і FP. Так. Значить, що ми робимо? Ми знаємо, що наш криптотекст повинен мати такий вигляд. Це RDX, зірочка на HDX, додати MDX. Де HDX побудовано от за тим правилом, яке написано вгорі, тобто можемо розписати це як RDX, зірочка на FQDX, зірочка на JDX. Наш криптотекст якось так виглядає. Ну, наше завдання – отримати M. Так, отримати M. Що ми можемо зробити? Ну, перш за все, ми можемо помножити криптотекст на F в FQ. Так? Значить, перший крок, який ми робимо, це множимо це від X на F і X в має дорівнювати. Я буду дивитися на оцей вираз. Значить, дивіться, FQ – це обернений до F. Раз це обернений до F, то примножується, буде одиничка, тому перший доданок перетвориться в R від X, зірочка G від X, додати G від X на M від X. Вирішування у нас тут ще є коефіцієнт P. Коефіцієнт P, тобто тут стрій має бути коефіцієнт P. Тут коефіцієнт P. Відповідно, тут буде коефіцієнт P. На що він потрібен? А він потрібен для того, що зараз ми хочемо дивитися на цей новочлен, як новочлен з RP. Ми на нього хочемо дивитися як новочлен з РП. І тоді перший доданок, як новочлен з РП, буде просто нулем. І нам залишиться зробити другий крок. Другий крок – це просто помножити це все на обернений до F над РП. Другий крок, множимо результат на f від x в rp. Значить, тоді в rp цей перший доданок зникне. Ми отримуємо 0 плюс f від x на f від x. Тут дірочка на n від x. Це ми розуміємо термінікс. Так. Це, власне, все, що повинно працювати, все, що буде працювати. Єдине, що, звичайно, треба перевірити коректність. Перевірити коректність. Шифрування, ну, власне, де шифрування, тобто він повинен видати правильний результат. Давайте ще раз подивимося на encrypt-decrypt. Що куди переходить? Значить, за значенням ми шифруємо повідомлення, яким є многочлен з РП. Так? Це многочлен з РП. Криптотекст, як видно з побудови, він буде належати
арку. То це все належить арку. Ну, тому що ми беремо член H з арку, фактично шум беремо з арку, ну і додаємо M і X. Це все виконується в арку. Але потім на етапі декрипта ми якимось чудесним чином знову потрапляємо в РП. От цей момент, чому ми справді коректно потрапляємо в РП, треба продемонструвати, треба довести. А в чому буде полягати доведення коректності? В чому могла б бути проблема? Ну, проблема могла б бути ось у чому. Коли ви множите криптотекст на FNX в РКУ, можливо, десь у вас відбувається перехід до коефіцієнтів по модулю Q. Так? Точніше, давайте так. Якщо там ніде не відбувається переходу по модулю Q, якщо ви з усіма коефіцієнтами працюєте як з цілими числами, так? То це означає, що ви можете вважати, що ви працювали в РП. Тому що якщо ви працюєте з коефіцієнтами з цілими числами, ви можете в кінці перейти по модулю P, і у вас будуть коректні результати, ніби ви працювали в РП. Тобто доведення коректності полягає в тому, що на ось цьому першому кроці декрипта ми повинні показати, що на цьому першому кроці ми ніде не беремо, не проводимо ніяких обчислень по модулю Q над коефіцієнтом. Тобто для доведення коректності треба показати, що на першому кроці декрипта всі обчислення над коефіцієнтами проводяться без застосування переходу по модулю. Так, по модулю. Що для цього треба зробити? Що для цього досить зробити? Для цього досить подивитися, яким може бути найбільший коефіцієнт. Це FX, зірочка FX. Для цього оцінимо найбільший коефіцієнт криптотек зірочка на FX. Так, давайте я ще раз розпишу. У нас там буде P помножити на FQX. Ну, власне, перепишу на FQX на GX на FQX плюс FQX на FQX. Так, значить, тут FQ і F в мене зникли. Тут нічого страшного не відбувається. Так, де F подивіться. Буду все як написати, да? Тут F ще F. Так, оці підкресла не зникли, тому насправді я буду оцінювати P на RX, зірочка на RX і додати FX, зірочка NX. Ось. Давайте оцінимо, яким може бути найбільший коефіцієнт. Значить, в першому додатку і в другому додатку. В першому додатку, що ми знаємо про G? Що ми знаємо про F? G у нас, член якого рівно D плюс мінус 1. R
нас все одно все, в якого рівно також D плюс-мінус одиничок. Так. Значить, в найгіршому випадку, що у нас відбувається? У нас відбувається, що кожна одиничка припадає на одиничку, мінус одиничка припадає на мінус одиничку. Значить, найбільший коефіцієнт, якого ми можемо очікувати, так, це 2dp. Тобто в першому це, ну, в першій. 2dp. Має d плюс 1 одиничку і d мінус одиничку. M – це якийсь мноштовник zp. Так? Найбільше, що там може бути p мінус 1. Значить, припустимо, що там, вони випадають самим несприятним для нас способом. Накладається саме неприятним для нас способом. От. І це буде означати, що найбільший коефіцієнт, який може бути в другому доданку, це буде тому, що можна, це виходить 2dp плюс dp плюс 1, тобто, ні, тільки f ж має плюс 1. Може dp плюс p? Dp плюс p, тому що там d плюс 1 плюс 1. Dp плюс p, тобто це буде 3d плюс 1 на p, так? 3d плюс 1 на p, але ми знаємо, що це у нас менше, ніж куназа. У нас там була умова, я нагадаю, що q більше 6d плюс 1 на p. Ось тут мало бути одна друга зараз. А, я розумію. Отут насправді не dp плюс p, а dp плюс p на 2. Чому? Dp плюс p на 2 і відповідно. Чому? Тому що ми насправді, коли ми вибирали мночлен n-дік за p, ми його можемо вибирати так, що він задається з якого центрального підняття. Тобто, насправді, n-дік – це центральне підняття. Ось, до чого це потрібно. Тобто, його коефіцієнти не більше, ніж p на 2. Тому тут dp плюс p на 2, так, як підвести подібні доданки, це серйозна задача, значить, давайте певні самозвужки, те, що там залишиться, це буде 2d, або
для позитивного, напевно, то це має бути так, ну, не є, да? Для позитивного. Це понятно. Ще де раз мінус одиничку, тому тут все треба додати, де пенал. Так. Так, ми ставимо. Тому це буде разом. Де пенал, де пенал, тобто разом це буде ДП додати пенал. Ладно, це ДП плюс панельно, і це дорівнює 3 ДП плюс панельно, і це в свою чергу дорівнює 6 ДП плюс 1, так, на панельно. Це менше, ніж помилку. Згідно тієї нашої дійсності. Тепер все разом сходиться. Так, я забувся, що там ще треба мінус одинички врахувати. Це на другому кроці. Мінус одинички, якщо ми треба покладатися на мінус пена, то максимум дадуть нам депена 2. Депена. Значить, виконується така нерівність. Що вона означає? Вона означає, що коли ми обчислюємо цей добуток, це від x на f від x, то наші коефіцієнти ніколи не залізуть вище, ніж кунава. А отже, ми опинимося фактично в межах, в яких знаходяться коефіцієнти центрального підняття многочленів для r куб. Тобто по модулю ми ніколи брати нічого не будемо. Ми будемо от, рахувати все в межах від мінус кунава до кунава. Цей весь перший крок відбувається в межах від мінус кунава до кунава. Коли ми його виконуємо, ми після цього переходимо по модулю P. У нас зникає перший доданок, як я тут сказав, коефіцієнт P. Залишається f від x на n від x в p. І залишається домножити на обернення до f в p. Ну, таким чином доводиться коректність. Ну, що стосується безпеки, то про це ми поговоримо вже наступного разу. Зокрема, ми переформулюємо цей криптографічний примітив в термінах рішення.